Відсьогодні хмельницькі марки і конверти позначатимуть спеціальним поштовим штемпелем. Його презентація відбулася до Дня міста на вулиці Проскурівській. Сьогодні ми будемо офіційно підтверджувати це своїми підписами і штемпелем, який виготовлений в честь цього свята. Я вас всіх вітаю, бажаю всім хмельничанам від багатотисячного нашого колективу вам всім здоров'я і щастя. Ура, Хмельницький! Ура! Попри сильний дощ, ця подія зібрала близько 20 хмельничан. Серед них люди, які не байдужі до філателії, і ті, хто любить Хмельницький. Оксана Когут прийшла на презентацію з 9-річною донькою Богданою. Ми прийшли сюди, щоб купити конверт. Моя мама працює на Укрпошті. Ми працюємо на сортування листів, тоді пишуть листи, багато закордонних листів, багато рекомендованих. Скільки поштових конвертів і марок у колекції Ігоря Каленікова, сам філателіст перестав рахувати. Мені подарили марки, щоб в школу не ходив, щоб був в садику перший альбом. І ось з тих пір ціла кімната. Ну, шкаф купай на всю стінку і ціла кімната, воно все зайнято марками і конвертами. Спецпогашення перше, що в нашому місті постійно діюче. В багатьох обласних центрах це вже є, в Києві там їх вже штук 7 чи 8 є. В Львові, наприклад, приїжджають куча туристів, в центрі міста, там на площі є відділення зв'язку, там куча стоїть, прям черга стоїть, щоб погасити штемпелем цим. Виготовили поштовий штемпель із написом «Хмельницький вітає» та святковою датою 29 вересня 2018 менш ніж за 3 місяці. По-перше, ви розумієте, це популяризація нашого міста Хмельницького. Так? По-друге, весь світ вже буде знати, коли буде отримувати марки, буде знати, що є таке місто. По-третє, це історична цінність. Такий поштовий штемпель постійної дії у Хмельницькому презентували вперше. Це дійсно історична мить, це назавжди. Навіть коли нас не буде вже на посадах, а такий час обов'язково прийде, марки будуть залишатися, ця мить буде в пам'яті. Тому це для історії, для нашого славного міста. Всіх святом. Ірина Аріон, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.